digital contemporary art is the most popular form of the art around the world. Навколо життя Клімта склалося дуже багато легенд, особливо щодо його стосунків з жінками. А він жив з пристрастями, і в цьому він був справжній. Імерсивний відеоарт «Символізм кохання» поєднав у собі одвічні теми життя та смерті, хиткий баланс на межі чуттєвого еротизму та палкої пристрасті. My mission to share for visitors the values of painters who live for human civilization with amazing genius. Мистецький простір Art Area презентує новий відеоарт «Символізм кохання», до якого увійшли шедеври скандального митця Густава Клімта. Роботи австрійського художника – це вишукане поєднання еротичності та символізму. Унікальний малярський почерк та ігнорування публічності зробили Клімта одним із наймістичніших постатей світового мистецтва. Гарна пропозиція для того, щоб перезавантажуватись в такий досить стресовий період. Зануритись в мистецтво не статичної картинки, а динамічної. I guess that museum management should be more related for opening possibilities, provide new technologies of contemporary art and try to make more experimental exposition in the agenda. Творчість Ренуара проникнута таким суцільним романтизмом, да, я би сказав. І він закохався на все, що навколо нього. Природа, люди, жінки, діти. Його думка, як ніяк, зараз перекликається сьогодення, що відбувається на світі в нашій країні. That's why art is the stored honey of the human soul. Theodor Kreisel. Fusion of different way of creation art, it could be passion for our modern life. Містична країна Тараса. От і зима прийшла до нашої галереї. Барвиста унікальна техніка художника ці похмурі дні сірі приносить дуже яскраву зимову. I'm CEO executive and art director of Digital Contemporary Art Gallery. Оця робота щойно з майстерні художника Осіння Марио. Мистецький простір «Артерія» презентує прем'єрну програму «Густав Клімт. П'єр Огюст Ренуар. Символізм кохання». Витончені образи великих митців наповняться новим життям завдяки провідним проекційним технологіям. Київ, Софіївська, 11.15. Квитки на сайті «Артерія.ua».